Привіт, я Мейс Гілліам, олдермен 9-го району Вашингтона. З цим районом Вашингтона ви мало знайомі. Я працюю в дуже небезпечному кварталі. Тут можна піймати кулю, поки тебе ножем ріжуть. І якщо в тутешніх мешканців якась проблема, то вони дзвонять не мерові, а мені. Так, так, дайте пройти. Міс Перл! Міс Перл, що сталося? Мейс, Діон у будинку. Вона там. Я її не розумію. Ми перевіряли, в будинку нікого. Чувак, Діон – це її кицька. А мені що до того? У кицьки 9 життів, не пропаде. Фреда, не можна когось туди послати і таки знайти кицьку? Не можна, Мейс. Вибухівку вже закладено, заходити не можна. А вона прийшла. Ви і так викинули її на вулицю, дали б їй хоч кицьку забрати? Ніхто не викидав її на вулицю, ми їй дали 40 тисяч. 40 тисяч? І що собі вона купить за 40 тисяч? Бомжатник якийсь? Я думаю, вона рада попрощатися з цим гадючником. Хто ви такі, що називаєте цей будинок гадючником? Це ж мій район, я сам звідси. Отам у мене вперше велику крали, і у мого тата там уперше велику крали. І як буде в мене син, то я вважатиму за щастя, якщо і в нього там велик украдуть. Тому пошліть когось у дім, хай пошукають. Ми вже дивились, там нічого нема. Будемо працювати чи ні? Не смійте з людей знущатись. Ходімо. Ходімо, Мейс. Чому такий поспіх? Ми стерчимо тут цілий ранок. Пустіть жінку всередину. Діон, де ти, Люба? Солодка моя. Вимкніть ви свій таймер. Нехай забере людина кіцьку. Діон, Люба, що в мене є для тебе? Діон! Міс Перл, ні! Діон! Добре, вимкніть, нехай забере свою кицьку. Чорт, не виходить. Вимикайте! Вимкніть! Краще витягніть звідти тітку. Міс Перл! Міс Перл! Міс Перл, вийдіть! Мейс, ти що? Мейс, у тебе тільки хвилина. Міс Перл! Робіть щонебудь, не стійте. Стараюсь. Знайдіть того, хто тямить. Мейс, виходь звідти. Мейс! Міс Перл, треба тікати. Зараз будинок підірвуть. Не підірвуть. Вони ж знають, що тут ми. Міс Перл, я давно вас знаю і люблю. Ви за своє життя всяке бачили. Як спалювали церкви, як дітей цькували собаками, як убили Малкольма Екса і Джона Кеннеді, як знищили Мухаммеда Алі, знищили Річарда Прайора, заразили снідом Меджика Джонсона і вибілили Майкла Джексона. І ви вірите, що їм на вас не начхати?